Вінниці почали щеплювати молодь у вишах. В перших рядах – Державний педагогічний університет. Скільки студентів вже щепили? Поліцейські разом із працівниками Держпродспоживслужби та Укртрансбезпеки слідкують за дотриманням карантинних вимог. Які штрафи загрожують порушникам? Безпека містян, туристів та бізнесу. Хто охороняє спокій громадян? Та які проекти перетворюють Вінницю на надійну фортецю? Мої вітання в ефірі новини на телеканалі «Віта». Всю найактуальнішу інформацію доби, що минає, вже зібрали мої колеги. Тож ми готові розпочинати. В студії для вас працюю я, Марія Супрун. Вінничани схилили голови перед подвигом полеглих патріотів. День захисників і захисниць України – близький серцю кожного вінничанина. Тож напередодні свята на площі Європейській зібралися керівники міста і області, військові та кілька десятків небайдужих городян. Вони хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв. До підніжжя пам'ятника Небесній Сотні героям АТО та Меморіалу Слави поклали живі квіти із вдячністю за подвиг і мирне небо. Загалом, з початку неоголошеної війни Росії проти України у зоні проведення АТО ООС загинуло 28 жителів Вінниці. За незалежність та суверенітет держави на сході країни віддав своє життя 161 мешканець Вінницької області. Все частіше на захист нашої держави стають жінки. Насправді захисницю війську достатньо велика кількість, кожен виконує свою роботу, і в цей день ми говоримо не про стать, а про те, щоб кожен з нас був на своєму місці і був професіоналом. Ми повинні дякувати тим людям, які стоять на сторожі кордонів нашої держави, які обороняють її. І це не повинно, для цього не повинно бути окремого свята, можливо, але бачачи військову, повинні прикладати долоню, дякувати за його нелегку роботу. 8 смертей та 347 випадків зараження коронавірусом. Такі дані на Вінниччині оприлюднив обласний лабораторний центр станом на ранок 13 жовтня. Інфікувались за добу на 226 людей більше, аніж напередодні. Зросла кількість хворих і по Україні. За добу зафіксували 16309 нових випадків COVID-19. 471 хворому подолати недугу не вдалося. Через стрімке погіршення ситуації та високий рівень госпіталізації міста України потроху починають перефарбовуватись у червоний. Першою змінить карантинний колір Херсонська область. Там з 15 жовтня запроваджують найжорсткіший рівень епіднебезпеки. Посилення протиепідемічних правил потрібне для стримування поширення коронавірусної хвороби COVID-19 та зменшення навантаження на медичну систему. Тому вкотре наголошую, що щеплення залишається єдиним шляхом захистити своє життя та уникнути тяжкого перебігу хвороби. Крім того, Кабмін посилив обмеження для міжобласних перевезень. Від пасажирів і водіїв вимагатимуть довідки про вакцинацію або негативний результат тесту на коронавірус. Нові правила діятимуть з 21 жовтня. Тож міжрегіональний в'їзд пасажирів дозволятимуть лише за наявності документів, що підтверджують повний курс щеплення від COVID-19, чи довідки про отримання однієї з двох необхідних доз, або наявність негативного результату ПЛР-тестування чи експрес-тесту на антиген, який чинний 72 години. Документи мають бути у всіх пасажирів, водіїв або екіпажу авіатранспорту. За це відповідатиме перевізник. Лікарі не втомлюються нагадувати, єдиний шлях вберегтись від ковіду – вакцинація. І чим більший відсоток населення щепиться, тим кращим буде колективний імунітет. Тож у Вінниці почали щеплювати студентів у вишах. В перших рядах – Державний педагогічний університет. Наразі він єдиний у місті, де працює мобільна бригада. Аби отримати імунітет від ковіду, бажаючим пропонували вакцини на вибір – Pfizer, AstraZeneca і CoronaVac. Щепили 12 студентів та 4 викладачів. Нині в закладі вже 88% педагогів мають захист від підступного вірусу. Як пройшов день щеплень у педагогічному університеті, розповість Олена Гук. Студентка педагогічного Ніна Вихованець у перших рядах на вакцинацію. Дівчина ані секунди не сумнівалась, робити їй щеплення чи ні. Певна, це єдиний ефективний спосіб захистити себе від підступної коронавірусної хвороби. Ніхто не змушував, це абсолютно добровільне рішення, тому що зараз така ситуація в країні і хочеться трошки обезпечити себе і свою сім'ю.
від такої неприємної хвороби. Сміливо підставив свою руку для ін'єкції першокурсник Андрій. У вільний час хлопчина підробляє в кав'ярні, тож довго не вагався. Це типу така сфера, в якій люди повинні в першу чергу вакцинуватися, тому що ми контактуємо з найбільшою кількістю людей, наприклад, за день там 200+, і щоб якось перервати ланцюг захворюваності, то потрібно вакцинуватися. А от Владислав із дитинства боїться щеплень, от і зараз помітно нервує. Однак процедуру таки проходить. Певен, тепер має надійний захист. В нинішній ситуації в світі це треба від коронавірусу. Я хоч і боюсь прививок ще з дитинства, але я просто розумію, що навіть якщо я боюсь, я можу прийти і зробити цю прививку. Про важливість вакцинації студентам розповіла лікар-епідеміолог Наталя Гриньова. Послухати фахівця прийшло 200 студентів. Медик зауважила, штам Дельта набагато небезпечніший за попередні різновиди ковіду, тож потрібно мати від нього імунітет. Я хочу, щоб ви розуміли, що найважливіший момент – це саме захист. Вакцина дійсно рятує життя, вона знижує момент госпіталізації, момент смертності та інвалідізації. Студенти активно включились у розмову і закидали лікарку своїми запитаннями. Імунітет ослаблений, і чи є можливість захворіти не коронавірусом, але іншою інфекцією, коли організм націлений саме на цей вірус? Зробили вакцину, там пройшло 5 років, 10 років. Чи є якісь негативні результати? А чи можна робити вакцинацію дітям до 18 років? Так. А потім ділились на камеру, що цікавого з лекції дізнались про коронавірус. Я краще ще подивлюся, як ситуація буде змінюватися, а потім прийму рішення вакцинуватися чи ні. Тому що стільки питань, вони якось так змішуються і закликають, що треба думати. У мене була така ідея, якщо в мене є імунітет, там ці антитіла, то я не буду робити. А якщо немає, то буду. Зараз набагато більше, скажімо так, протиріч, і я все-таки більше склоняюсь до вакцинації. Плюс в мене мама медик, мама вакцинована, і мене теж закликає вакцинувати. Цього дня отримали перше щеплення 12 студентів та 4 викладача. Перед тим, як вколоти вакцину, усі міряли температуру та дивилися горло. Адже на початковому етапі зараження коронавірус активно розмножується у верхніх дихальних шляхах. А потім заповнювали анкету із особистими даними. І обов'язково дає відповідь на короткі запитання, там така анкетка маленька, чи вважає людина на сьогоднішній день себе здоровою, і які реакції були на попередні введення вакцини, чи були в неї переливання крові, чи були в неї, чи є в неї хронічні захворювання, а також безпосередньо дає згоду на вакцинацію. Університет відповідально поставився до вакцинації. Ще влітку 88% викладачів педагогічного отримали щеплення. Ми спостерігаємо, моніторимо, наскільки актуально стан захворюваності серед наших студентів. І от бачимо, і це теж один з тих мотивів, що статистика, факти показують, викладачі вакциновані, слава Богу, не хворіють. А от серед молоді, ми і за кордоном бачимо в новинах, і по Україні, і наших студентів іноді трапляється. Аби отримати імунітет від ковіду, студентам та викладачам пропонували на вибір 3 вакцини – Pfizer, AstraZeneca і CoronaVac. У разі, якщо студенти неповнолітні, але мають бажання щепитись, тоді згоду на вакцинацію письмово надали батьки. Софія Бабейко, Олена Гук, Дмитро Гідулянов. Новини телеканал «Віта». Тим часом на Вінниччині продовжують слідкувати за дотриманням карантинних вимог. Щодня в рейди виходить понад 100 поліцейських разом із працівниками Держпродспоживслужби та Укртрансбезпеки. В полі зору мобільних груп – перевізники, магазини, торгівельні центри, заклади харчування. Поліцейські проводять профілактично-роз'яснювальну роботу, а на порушників складають адміністративні матеріали. На суб'єктів господарювання за період перебування області в жовтій зоні складено 90 протоколів за порушення правил карантину, що передбачає накладання штрафу від 17 до 34 тисяч гривень. Всі мають бути відповідно в засобах індивідуального захисту. Це я маю на увазі маску і я маю на увазі рукавичку. По-друге, перед приходом на роботу будь-який суб'єкт господарювання має виміряти температуру шляхом пірографії у своїх працівників. І записати відповідно в журнал про те, що температура вимірена, температура відповідає нормальній. Третє, це безумовно дотримання дистанції, дотримання дезінфекційного режиму, це відповідні розмітки, позначки на підлозі.
Також правоохоронці спільно з представниками Укртрансбезпеки здійснюють перевірку перевізників, громадянам пояснюють важливість дотримання маскового режиму у транспорті та інших громадських місцях. На порушників правил карантину поліцейські склали понад 650 адміністративних матеріалів. З них 586 постанов за перебування в громадських місцях без захисних масок, що закривають ніс та рот. Згідно статті 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення правил щодо карантину людей передбачена відповідальність у виді штрафу від 34 тисяч гривень до 170 тисяч гривень. А за те, що громадяни перебувають в громадських будівлях, спорудах та громадському транспорті без захисних масок, загрожує штраф до 255 гривень. Тривають перевірки і працівників харчоблоків, шкіл та дитячих садочків на носійство патогенного золотистого стафілококу. Розпочали обстеження на території всієї держави на виконання постанови головного державного санітарного лікаря. За інформацією МОЗ України, у поточному навчальному році в закладах освіти вже відбулося два спалахи гострих кишкових інфекцій. В місті Хмельницький постраждало 93 особи, з яких 92 діти. В Конотопському районі Сумської області 32 особи, з яких 27 дітей. І це сталося через те, що люди, які готували на кухнях шкіл, були носіями золотистого стафілококу. Моніторингові візити пройдуть по всій країні з метою недопущення виникнення таких захворювань, а також з'ясування, чи медичні огляди, які мають проходити працівники харчоблоків, відбуваються насправді, чи їх виписують формально в закладах. Ті працівники, які виявляться носіями бактерій, будуть відсторонятися від роботи, поки не пройдуть лікування, оскільки від цього залежить безпека дітей, повідомляють у лабораторному центрі МОЗ. Працювати в інтересах громади та дбати про її безпеку. На Вінниччині триває робота над впровадженням проекту «Поліцейський офіцер громади». Наразі в області вже працює більше півсотні дільничних, ще 7 пройшли підготовку, а 36 перебувають на навчанні. З такими показниками на рівні держави наш регіон тримає лідерство із впровадження безпекового проекту. Детальніше розкажемо у сюжеті. Вони працюють по сусідству, дбають про безпеку та знають кожного особисто. На Вінниччині триває робота над впровадженням проекту «Поліцейський офіцер громади». Його мета – спільна робота керівництва місцевої влади та поліції на користь громади. Це наша спільна праця, ця взаємодія покращить безпеку наших громадян, наших місцевих громадах. Тільки разом ми зможемо створити повністю те безпекове середовище, до якого ми йдемо, і кожен громадянин або мешканець нашої громади буде почувати себе в безпеці. Проект стартував в Україні ще кілька років тому, і над створенням такого безпекового середовища чи не найкраще працює саме Вінниччина. У нас вже працює більше 50, починають працювати більше 50 співробітників. Закінчили навчання ще 7, і ще 36 зараз йдуть на навчання. Це буде близько вже, ми будемо доходити до цифри 100 поліцейських офіцерів громади. По темпам розвитку це Вінницький регіон є першим в державі, тому що найкраще йдуть туди співробітники. Найкраще в нас є спілкування, взаємодія з територіальними громадами. Нині в результаті плідної співпраці поліції та територіальних громад у Вінницькому районі вже відкрили 6 поліцейських станцій. Одна з них розташувалася у Вінницько-Хутірській громаді. Буквально недавно там на Вінницьких хуторах відкрили відповідне приміщення для офіцера громад. Ми виділяємо кошти, вже виділили кошти для придбання додаткового автомобіля безпосередньо для одного із офіцерів громад. В Стадницькому старостинському окрузі в Гавришівці відповідно зробити належне приміщення, відремонтувати за рахунок міського бюджету відповідне приміщення і далі будемо думати щодо придбання автомобіля. Як зауважив мер Вінниці, на безпекове середовище міста впливає багато чинників. Це освітлення вулиць, якісні дороги та надійний транспорт. Однак чи не найбільше комфорт життя та імідж міста формує спільна робота органів влади та правоохоронців. Безпека на території міста Вінниці для нас важлива по багатьом показникам. Перше, наскільки вінничани себе почувають безпечно, наскільки туристам сьогодні безпечно і комфортно приїхати в наше місто і відпочити день, два, три,
вечором погуляти по вулицям, і наскільки бізнесу теж безпечно проводити безпосередньо свою діяльність для того, щоб і створювати нові робочі місця. За результатами всеукраїнського муніципального опитування, біля 70% вінничан вважають, що в місті жити безпечно. Та попри такі показники, управлінці і далі працюватимуть над розвитком безпекового середовища громади та відкриттям нових офісів поліцейських. Анастасія Антонюк, Олександр Скрешевський, новини, телеканал «Віта». Далі у випуску. Плюс один заасфальтований шлях. Одну з доріг Могилева-Подільського капітально відремонтували. Вінницькі багатоповерхівки змінюються на очах. Якісні та енергозберігаючі вікна у місті можна встановити за програмою співфінансування 70/30. Хто нею вже скористався? Мала б скидати листя перед зимівлею, натомість розквітла. У центрі Вінниці городяни знову милуються квітами акації. Плюс один відремонтований автошлях. Вулицю Вокзальну Могилів-Подільського не впізнати. Цією ділянкою дороги щодня курсує на митницю великогабаритний транспорт. Вирушають в рейси автобуси місцевого, районного, обласного та міжнародного сполучення. Роботи з капремонту розділили на три черги. Першу почали місяць тому. Сьогодні підрядники вже на фінішній прямій. Більше про це в репортажі далі. Як злітна смуга, освітлена та гладенька. Саме так виглядає відремонтована асфальтобетонка біля Могилів-Подільського залізничного вокзалу. А ще місяць тому, коли за роботу взявся підрядник, картина мала зовсім інший сюжет. Вибиті бордюри, дихаючи на ладан, застаріле освітлення, занедбані пішохідні тротуари. Втім, найбільше ситуація СОС була із проїжджою частиною. Неякісне було покриття, вибої. Сьогодні від старого шляху і слід зник. Для інфраструктури міста це дуже важливо. Це в'їзд в місто. Тут буде тротуарна плитка, влаштована тротуарна плитка, острівці безпеки, що людина при переході може вийти на цю ділянку, пройти туди, куди їй треба. Влаштовані два пішохідних перехода, які будуть задовольняти рівню безпеки. Встановлені будуть забори по краям проїжджої частини, так що рівень безпеки буде доволі високий. Ця дорога – частина траси міжнародного значення М-21, яка з'єднує митний перехід Могилів-Подільського з Польщею та Білоруссю. Тож, хоч робота тут ще кипить, ділянкою беззупинно курсує великогабаритний транспорт, вирушають в рейси автобуси місцевого, районного, обласного та міжнародного сполучення. Вокзальна – одна з понад трьох десятків доріг, які пройшли конкурсний відбір. За його умовами, комунальні шляхи ремонтують завдяки програмі співфінансування з обласного дорожнього фонду. На це облрада збільшила кількість коштів. Ми, звичайно, вдячні обласній раді, вони підтримали нас, тому що наша доля тут 30%. Тож, замість того, щоб докласти половину, як раніше, внесок громад зробили більш доступним. Цьогорічний підхід до умов участі у конкурсах на будівництво доріг місцевого значення, саме в межах населених пунктів комунальних, обласною радою змінені правила, і це дозволило практично кожній громаді мати можливість не тільки бути учасником, але й переможцем, оскільки ми зменшили відсоток співфінансування. Яскравий приклад, тут 10 мільйонів з державного бюджету. І на умовах співфінансування Могилів-Подільська міська рада профінансувала в межах 4 мільйонів гривень. Загальна вартість проекту 14. В'ячеслав Соколовий під час робочої поїздки регіоном перевірив якість ремонту комунальних доріг. На конкурсі стали переможцями 34 проекти із 27 громад. Одна із громад – це Муровано-Кириловецька. Вартість проекту 1 100 000 гривень, в тому числі 160 тисяч гривень – це співфінансування з місцевого бюджету, решта – це бюджет області. І за результатами торгів там було пониження ціни, тому 160
з місцевого і в межах там 760 до 800 – це кошти обласного бюджету. Оновлена ділянка центральної дороги Мурованих – Куриловець, хоч і невелика, втім, стратегічно важлива для населення, певна голова громади. На цьому відрізку у нас опорна школа, школа-ліцей, до якої довозимо дітей з декількох населених пунктів. І тут об'єкт є важливий об'єкт – це водонасосна станція, яка подає воду, забезпечує водопостачанням території всього містечка нашого Мурованій-Курилівці. Робоча поїздка голови обласної ради була насиченою. Після інспектування доріг В'ячеслав Соколовий відвідав і місцеве агропідприємство, яке на 200 гектарах вирощує ягоди та фрукти. Зараз займається підприємство повним циклом переробки. Робимо соки прямого віджиму із власної продукції. Власну продукцію ви можете побачити в всіх супермаркетах України. Також другосортну продукцію ми переробляємо, робимо з неї соки, робимо яблучний кубік, який експортуємо, а також всі кубіки, які ви бачите, яблука в штруделях, в кондитерці – це все теж наша продукція. Працевлаштування – актуальна проблема для сіл, а це підприємство у громаді називають ще й соціально відповідальним. Це дозволяє місцевому бюджету отримувати відрахування і наповнюючи бюджет, реалізовувати свої програми і проекти, а людям це дає можливість безпосередньо вдома мати можливість працювати і отримати заробітну плату. Голова обласної ради також зустрівся з місцевими атовцями і волонтерами, які готували вантаж на схід. В'ячеслав Соколовий передав яблука з родинного господарства. Ірина Корж, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Сім приписів за 4 дні. На Вінниччині тривають осінні перевірки стану автошляхів. Окрім місцевих, патрульні перевіряють дороги державного та загального користування. Рейди стартували минулого тижня і триватимуть до 1 листопада. Перевіряють, зокрема, ямковість, колійність, відповідність дорожніх знаків, видимість, наявність бордюрів та якість покриття. Для цього інспектори використовують спеціальне обладнання. Під приціл вже потрапили, зокрема, вулиця Батоська, яку капітально відремонтували у 2019 році, тут порушень не зафіксували. А от на Зулінського виявили яму глибиною 15 сантиметрів. Ми будемо складати акт обстеження та надавати власнику вуличної дорожньої мережі вимоги припис з метою усунення на моїм термін відповідно 7 діб. У разі їх не усунення, буде відповідальна особа, яка отримала дану вимогу припису, буде притягнутися до адміністративної відповідальності. Невиконання даного припису вимоги там 340 гривень – це судова справа. Взяв хабар і попався на гарячому. Патрульного з Вінниччини затримали, коли той погодився відпустити п'яного керманича в обмін на 10 тисяч гривень. За попередньою інформацією, нечистий на руку поліцейський вилучив у кермувальника посвідчення водія та техпаспорт і запропонував повернути документи без складання адмінпротоколу за хабар. За те, що намагався заробити на порушнику дорожнього руху, чим поставив під загрозу життя та здоров'я громадян, відповість перед судом. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 4 років. Побив до смерті рідного брата. Правоохоронці затримали мешканця Хмельницького району, який під час конфлікту з родичем спричинив йому тілесні ушкодження. Чоловіки спочатку сперечались у будинку, а потім вийшли з'ясовувати стосунки на подвір'я, де правопорушник наніс брату декілька ударів пляшкою та дерев'яним поліном по голові, після чого заніс його до помешкання. Чоловіка без свідомості виявила наступного дня сусідка та викликала швидку. Врятувати життя 57-річного потерпілого медикам не вдалося. Він помер у лікарні. Кривдника поліцейські затримали. Братовбивці загрожує до 10 років позбавлення волі. Якісні та енергозберігаючі. Вінницькі багатоповерхівки змінюються на очах. У місті продовжує діяти програма співфінансування 70/30. Нещодавно в багатоповерхівці по вулиці Князів Коріатовичів на умовах співфінансування провели заміну старих дерев'яних вікон на нові металопластикові. За ходом робіт слідкувала наша знімальна група. Детальніше розкажемо у сюжеті.
витримані часом та погодними умовами і вже вичерпали свій ресурс. Вікна цієї багатоповерхівки вже давно потребують заміни. Скло побите, а рама в суцільних тріщинах. Воно може зберігати, подивіться, це утеплення, ось цього, це утеплене, воно дерев'яна лутка, оббита, зверху там взагалі нічого не було. Потребують вони всі замінні, вони своє відслужили. Раніше були такі технології, зараз зовсім інші. Заміну вікон проводять в будинку по вулиці Князів Куріатовичів. Знавці віконної справи працюють зі швидкістю світла. Поки одні майстри знімають старі скло та раму, інші вже встановлюють новенькі вікна. Вони будуть енергозберігаючі, два скла, 42-й пакет, вони будуть ефективні. Профіль теж там п'ятикамерний чи шести. Вони будуть зберігати тепло. Побиті, от з перших етажів таку були побиті дуже, от такі щілки були. Про те, в якому стані були вікна, розповідає старша по будинку пані Валентина. Жінка мешкає тут вже близько 40 років. Ну, вже будинку від 39 років. Були погані такі наструби, ржаві, страшно. Дах дуже в нас тік. Пані Валентина каже, відколи багатоповерхівку збудували, жодних капоновлень тут не проводили аж до 2017 року. Тоді ж створили ОСББ і взялися модернізовувати будинок як ззовні, так і всередині. Відремонтували дах, замінили труби, утеплили будинок, а тепер і встановили новенькі вікна. І усе це на умовах співфінансування з міською радою. 3,5 роки ми співпрацюємо, і вже я за ці взяла 4 програми. Ну, то все змінилося. Якби, ну, наяву вже видно, що змінилося. І в підвал зайти, всі труби замінені, все. Що ще можна сказати? Спасибо, дуже вдячна я. Місцеві мешканці кажуть, програмою задоволені, адже тепер старенький будинок змінився до невпізнаваності. Крім того, вдалося добряче зекономити. Якщо ми вже боремося за енергозберігання, за утеплення, то, звичайно, ці вікна, які вже наполовину розбиті, вони все одно додають холоду. Сподіваємося, що нам ще стане тепліше, саме головне, і плюс все-таки красивіший будинок стає, охайний, гарний. І чому, якщо є така можливість, як це нею не скористатися? Проте це мови навіть не може бути, що зекономили. Це величезна економія. Дуже задоволені. Я думаю, що не тільки я, але весь будинок задоволений. Дуже вдячні ми міській владі, тому що ми співпрацюємо з міською владою. Дуже велика вдячність. За умовами програми, більшу частину коштів, 70%, на заміну вікон витратили з міського бюджету. Решту доклали самі мешканці. Бюджет, загальна вартість робіт заміни вікон 136 тисяч в цьому році склала, з яких 34 тисячі – це фактично оплачені за роботи співвласниками. Крім того, ними ще були потрачені кошти на проект. То ми говоримо про співфінансування цих робіт. Крім того, хочу зазначити про те, що в цьому році фактично в 8 багатоквартирних будинках були замінені вікна на металопласт. Загалом програма співфінансування діє у місті вже більше 10 років. На сьогодні ми маємо значну кількість співвласників ОСББ, уповноважених, які досить часто користуються цією програмою і вже значний обсяг робіт відремонтували, замінили ті чи інші конструктивні елементи в будинку. Під ці види робіт підпадає як заміна вікон на металопластик, як енергозберігаючі, капітальний ремонт покрівель. Капітальний ремонт інженерних мереж в підвалах – це і вода, і тепло, і гаряче водопостачання. Щороку на ремонт та реконструкцію будинків фінансову допомогу від міської ради отримують більше 200 багатоповерхівок. Анастасія Антонюк, Дмитро Гідулянов. Новини. Телеканал «Віта». У центрі Вінниці розцвіла акація, яка зазвичай квітне влітку. Рожево-бузкові китиці з'явилися поблизу однієї з 5 поверхівок, що на вулиці Магістратській. Містяни її радо фотографують та діляться світлинами у соцмережах. До таких непередбачуваних витівок рослинного світу містяни вже звикли. Адже квітучі дерева та гущі, які мали б готуватися до зимової сплячки, восени вже не дивина. Так, у Могилеві-Подільському, що на півдні Вінниччини, наприкінці вересня заквітнув бузок. Дикорослі кущі рясно вкрилися дрібними квітами неподалік місцевого прикордонного загону. На цьому все. Не пропустіть прогноз погоди після випуску. Ну, а ми ще побачимось.